Кинути палити місія здійсненна. Щороку у 3-4 листопада у світі відзначають міжнародний день відмови від куріння. Ідея полягає у тому, аби закликати людей відмовитися від згубної звички хоча б на день, звернути увагу на те, якої шкоди їхньому здоров'ю завдає кожна викорена цигарка. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожні 10 секунд на планеті вмирає один затятий курець. До 2020 року цей показник може зрости до однієї людини щотри секунди. Екскурсії Повняють, позбутися нікотинової залежності можна, як саме дізнавалася Марина Лук'яненко. Віктор взяв цигарку до рук у 16. Говорить, такою була компанія. Всі курили і він почав. Спочатку одна-дві цигарки щодня, потім півтори-дві пачки. Пали Віктор близько 35 років. Полишити згубну звичку намагався не раз. Один раз бросив сам десь тиждень я продівжалася решил ще раз бросити. Тим більше знайомий появилися в Америці в времена перестройки і мені з Америки прислали пластир. Врешті покинув палити без пігулок і пластирів. Назавжди забути про цигарку змусила лише одна фраза, що прозвучала із вуз жінки: ти земляєш мужик, якщо ти не можеш відказатися від от такої гадості, як курення. А... Що можна тебе очікувати більшого так, якщо ти не мушти зробити? Я просто викинув тут же пачку сигарет і все. Минуло вже вісім років, і з того часу запевняє Віктор жодної цигарки. Лікар за фахом Дмитро Задириголова свою першу цигарку вже й не згадає. Утім, пригадує часи, коли викорював до трьох пачок на день. Йому курцю із двадцятирічним стажем нікотинову залежність допомогла здолати сила волі. Так, да, Це не е, морфій. Це не піати залежність не занадто така потужна, яку б не можна було перемогти. Але однозначно це залежність. І коли ми стаємо вже вільними від цигарки, то ми. Лише перші три дня маємо фізичну залежність. Психічна залежність до там трьох-чотирьох тижнів. Інтернет пропонує свій топ-перелік. Найчастіше мережа радить лікарські препарати: спеціальну жувальну гумку, нашкірні пластирі, інгалятори, пігулки. Не пасуть задніх народні рецепти. Зарадить біді також спеціальна література, фізичні навантаження, психотерапія. Утім, наголошують фахівці ще краще, просто усвідомити, що паління це зло, а кожна цигарка це маленький чорнобиль. Марина Лук'яненко, Сергій Фімов, Віка новини.